Один з індикаторів того, що зараз починається якийсь наступ, серйозна атака, завжди було те, що переставали працювати мобільні телефони. Тобто ці проросійські найманці використовували, зокрема, засоби радіоподавлення. Під час одного з завдань просто наступив на невідомий вибуховий предмет. Скоріше за все, це була розтяжка. Перевернувся оглянути себе, чи мене не зачепило. Побачив, що з моєї лівої ноги фактично зробило котлету. Пальці з боку, кості зверху, обгоріла плоть, запах м'яса. Юрій досі пам'ятає, як у 2015-му за кілька хвилин змінилося його життя, але розповідає про поранення з усмішкою. Бо страх, як жити у нових реаліях позаду, як і нелюдські зусилля, щоб знову навчитися ходити. Нині чоловік вправно пересувається на протезі. Він із тих першопрохідців, які розбудовували комунікацію у гарячій Мар'їнці. Від справної роботи мережі залежало управління військами, а отже, життя вояків. Дрончики проводили кабельні лінії, комунікації, зокрема теж камери. Після травми у чоловіка була ціль – не стати тягарем для дружини та сина. Сил взяти себе у руки додавали фільми про війну, а ще приїзд до Львова проповідника та мотиваційного тренера без кінцівок Ніка Вуйчича. Чоловік тоді зрозумів – зможе усе. Згодом зголосився взяти участь у іграх нескорених, обрав непросту категорію – кросфіт. Це взаємна мотивація. Кожен щось робить, кожен щось добивається, здорова конкуренція, просто банальні поради. Не полишив вояк і прикордонні війська, хоча, щоб боронити державну межу, довелося відмовитися від посвідчення інвалідності. І з таким документом служити заборонено. По всіх початкових характеристиках я мав би потрапляти під звільнення. Я страшно хотів продовжити службу, я не уявляв себе в якомусь цивільному житті. Поверненням Юрія у стрій пишаються і його колеги. Він був завжди живчик, я пам'ятаю його давно. Він ще отут на Раві Руській теж проходив службу, був начальником відділення зв'язку. То він навіть мав секундомір повню, і от він коли ходив там щось робити, він рахував, скільки він кроків, він такий був. Позитивний персонаж. Зараз ветеран АТО захоплений технічним оновленням у пункті пропуску Раваруська, збільшує камери спостереження на прикордонному переході. І вже трішки сумує, бо через 6 років, коли стаж добіжить до 25, доведеться покинути службу і вийти на пенсію. Тоді сміється, служитиме технологіям IT. Юлія Бунц, Юрій Щербатий, «Правда наживо», телеканал НТА.